Всім привіт! Вчора я споткнулась о гору своєї косметики і подумала, а чого б не зняти на неї огляд? Тому сьогоднішнє відео – це огляд на мою бюджетну косметику. В принципі, я хочу вам розказати, чим я користуюся вже багато років, а що в мене просто валяється і я нікому не пораджу ці засоби. Я думаю, що це відео допоможе комусь з вас зібрати бюджетну косметичку. Паралельно з тим, як я буду все це показувати, я хочу зробити також макіяж, щоб ви розуміли, як всі ці засоби виглядають на шкірі. Спочатку мені потрібно маленьке люстерко. Ось таке в мене з палетки Тінеї. Цей відгук буде дуже чесним, тому я хочу вам відверто показувати, які засоби мені дійсно подобаються, а які я майже ніколи не використовую, але вони продовжують валятися в моїй косметичці. Перше, що я наношу на своє обличчя перед тим, як вийти на вулицю, це SPF-захист. В мене є ось такий старенький, йому вже майже рік я замовляла такий пробничок, і він коштує 200 гривень, а повнорозмірний тюбик десь приблизно 500. Другий санскрін в мене від бренду Beauty Lab, і коштує ця баночка, ну, десь приблизно 1000 гривень. Він прикольно лягає на шкіру, я його використовую навіть, ну, замість бази під макіяж, тому що він приємний. Не знаю, було чутно чи ні, але сусіди іздають якісь дуже дивні звуки. Так, наношу я SPF на одну половину обличчя, тому що на другу буду наносити, звичайно, базу під макіяж. Значить, що можу сказати про SPF? Він мені подобається тим, що він зовсім не липкий. Це зараз серйозно? Я не люблю відчуття липкості на обличчі, тому мені дуже подобається, що він залишає такий трохи матовий фініш. Я не люблю відчуття липкості на обличчі, тому мені подобається, що цей санскрін залишає такий трохи матовий фініш. На цю половину обличчя в мене буде база, і скажу зразу, не лякайтесь, тому що чомусь за цю базу мене засрали майже всі. Кажуть, що вона дешева, а тому не працююча, не зволожуюча і навіть псує шкіру. Я хочу сказати, що ну, це дійсно бюджетна база, вона коштує, база, до речі, трикольорова, вона коштує приблизно 150-180 гривень, але, в принципі, зі своєю основною функцією вона справляється. Її основна функція – це, блін, зволоження. Що ще можна вимагати від бази? Ну, якщо ви хочете, щоб вона була якоюсь вирівнювала вам тон обличчя, або, можливо, вирівнювала колір шкіри, або матувала, або ще щось, то це, в принципі, не ті функції, які має виконувати бюджетна база. Ця штука круто працює, вона як крем, вона легкої текстури, не липне, просто зволожує шкіру. І, в принципі, ну, це її основна функція. Що ще можна вимагати? Не знаю. В мене останнім часом чомусь шкіра стала дуже чутливою, і мене це трошки роздражає, тому що коли я була підлітком, я могла приходити зі школи і просто лягати спати з косметикою, і в мене ніколи не було ані прищів, ані висипань. А от останнім часом, якщо мені на 0,00000 не підходить засіб, то все, в мене вже висипання, комедони, подразнення і таке інше. І тому, якщо б ця база, ну, дійсно шкодила моєму обличчю, то в мене вже 100% посипала. Я нею користуюся приблизно третій місяць. Тут є такий прикольний дозатор, який підіймає засіб, і пастіночка не залишається, ну, тобто воно дуже економічно розходується. Чи радила б я таку базу як бюджетний продукт? Ну, в принципі, да. Тим паче, що я у багатьох блогерів бачила саме цю базу, і всі якось продовжують її користуватися, і норм. Якщо, звісно, ви хочете, щоб база там супер матувала шкіру, надавала їй, або надавала їй якесь сяєння, або прибирала недоліки, то це, звісно, вже не до бюджетної бази, що ще можна з неї вимагати. Не знаю, прикольна штука. Наступними в мене йдуть тональні засоби. Це два ось таких кушони. Два проти двох, два кушони і дві тоналочки. Влітку я користуюся тільки кушонами, тому що мені здається, що вони якісь такі більш невагомі, не щільні і для теплої погоди в самий раз. А тоналки в мене ось такі. Я ними майже не користуюся, вони просто валяються в косметичці і одна, і друга. Цей коштує приблизно 400 гривень від Seventeen. Він мені спочатку дуже сподобався, а коли я їм прокористувалася декілька місяців, я зрозуміла, що він якось, ну, не дуже рівномірно наноситься через отакий носик, яким просто, ну, незручно, воно все пачкається, все капає.
І через півгодини носіння на обличчі він вже стає якимись плямами. Можливо, його треба якось додатково фіксувати пудрою чи ще щось, але був такий період в моєму житті, коли я взагалі не користувалася пудрою і мені подобалось. Також він має сяючий фініш, і тому через пару годин його використання обличчя перетворюється на блінчик. Все жирне і блискуче, особливо якщо у вас жирна шкіра, як в мене. Далі в мене ось така тоналочка від Lumen. Я її дуже довго обирала, тому що мені складно під мою світлу напівпрозору шкіру підібрати правильний відтінок. Він є в відтінку 1, 1,5 і 2. Це, до речі, дуже прикольно, тому що тут прям, якщо тобі не підходить одиничка, якщо вона дуже світла, а двійка дуже темна, то можна обрати 1,5, і він має вам підійти, що, собственно, я і обрала. Мені була дуже світла одиничка, дуже темна двійка, і я вибрала 1,5, і він мав мені підійти. Я прийшла в Watsons і попросила в них дзеркало, щоб можна було вийти прямо на вулицю, взяти пробник, на вулиці нафарбуватися і подивитися, як буде виглядати шкіра при днівному освітленні. Тобто не при тих лампах, які в магазині, що ти не можеш зрозуміти, підходить воно тобі чи ні, а просто вийти на вулицю і подивитися, як він буде виглядати у звичайному житті. Я нафарбувалася ним, і він виглядав дуже прикольно. В мене навіть десь є фотка, якщо я не видалила, я її вставлю. І все було круто. А потім я почала їм користуватися, користувалася день, два, три, і виявилося, що він все ж таки затемний для мене, і я почала їх змішувати. І це почалися танці з бубном, тому що я витрачала на це багато часу, що мені не подобалось. І потім я перейшла на кушони. Ось такі два красавчики-любімчики в мене є, і ними я користуюся, і зараз продовжую користуватися. Це коштує 600 гривень, цей 180, і він мені подобається набагато більше. Він в мене трошки застрятий, це єдиний мінус, що кушони перетворюються на якесь таке місиво, яке також не дуже зручно в використанні, але він просто перфект лягає на шкіру. З ним йде, ось такий спонж. Щас. Звісно, спонж валяється. Ставиться крапочка. Все волосні? Буває. Ставиться ось така крапочка і рівномірно розподіляється по шкірі обличчя. Набагато зручніше, аніж розмазувати спонжем, б'юті-блендером тоналку. Звісно, кому як, але я, напевно, вже ні на що не проміняю кушони. До речі, кажуть, що треба зволожувати, намочити спонж перед використанням, але я не люблю відчуття вологості на обличчі, мені це дуже не подобається, я хочу, щоб воно висихало якомога швидше, і тому я ніколи не змочую цей спонж. Я так розумію, що в цьому кушоні більш легка текстура, а в цьому прикольчику вона така більш щільна. Частіше я користуюся оцим. Цей коштує приблизно 180 гривень, цей 250 або 280, до 300 гривень. Буду зараз показувати і той, і той. Бачите, цим вже завершую. І якщо на відео видно, що в мене таке прям дуже-дуже-дуже легке невагоме покриття. В принципі, все, ми маємо ось таке легке невагоме покриття. Воно також не липке, спочатку трошки липке, а потім висихає і воно навіть взагалі майже не відчувається на шкірі. Якщо хочеться чогось більш щільного, окей, сказано, зроблено. Зараз покажу, як працює більш щільний кушон. Тут прям така, схема, як він відкривається. Також такий зручний спонж, потім маємо дзеркальце і сам кушон. Також він розмазується. Єдиний мінус, що в цьому тональному засобі буде просто все. Головне, щоб він красиво лягав на шкірі. Завдяки ось такому дозатору, оцим цяточкам, воно якось дуже рівномірно розподіляється. Навіть якщо в тебе руки з одного місця, як я, яка не можу розташувати тональний крем спонжем,
то тут прям якось воно все виходить дуже рівномірно і не треба прикладати якихось зусиль. Так, тик-тик-тик-тик-тик, отак от по мордочки. І все, і виходить дуже красиво. Ну, тут видно, що покриття дуже щільне, таке, знаєте, вечірнє. От в день я б так на вулицю не вийшла. Але оскільки я знімаю дуже багато відео, а на камері макіяж часто з'їдається, то мені прям отак от підходить. Я навіть не знаю, що це за відтінок. Я навіть не знаю, який саме крем всередині. А, ну да, CC крем Bahenia Perfect Skin відтінок Ivory. Не знаю, Ivory це, напевно, 01. Не знаю, ах, щось мені в нос попало. Коротше, прикольна штука, але не маскує якісь недоліки. Тобто там якісь висипання, прищики, воно не буде маскувати, але в принципі, ну воно і не потрібно. Я, наприклад, люблю взагалі дуже легку текстуру, щоб вона мені просто чуть-чуть вирівнювала мій природний колір обличчя. Замазувати прищі, для цього є консилер. Зараз я вам покажу, яким консилером я користуюся. Раніше я взагалі все життя ніколи не користувалася консилером. Ніколи. І це мій перший консилер. Зараз я вам його покажу. Made Concealer. Да, коштує він, до речі, також від Bahenia, коштує він 150. Коротше, це дуже бюджетна косметика. Коштує він приблизно 150 гривень. Він мені сподобався реально, тому що, по-перше, він маскує всі недоліки. Я ніколи не розуміла прикол консилерів, доки до мене не дійшло, що це як тональний засіб, але дуже-дуже-дуже-дуже плотний, тобто щільний, і він перекриває усі недоліки. Які є плюси, які є мінуси? Плюси. Перекриває недоліки. Мінуси. Я не знаю, як, чи це працює з усіма консилерами, але чи тільки з моїм, але ну його прям дуже видно на шкірі. От, ви бачите, я наношу мало, ніколи не використовую під очі, тому що ну я не маю сенсів і не розумію, навіщо прям, знаєте, те відео, коли так беруть і отак під очі. Нема що, я так спробувала зробити, і в мене із обличчя вийшла якась, знаєте, статуя, яка отут просто вона висохла і потріскалась. Але все одно його помітно на шкірі. Я якось пробувала не використовувати тоналку, точніше, не використовувати кушон, а використовувати просто консилер точечно, да? Шух-шух-шух-шух-шух, і вийти так просто на вулицю. Якщо використовувати в дуже маленькій кількості, прямо так взяти, і обтирати вот эту кісточку, щоб тут залишилося прям залишки, то тоді його не видно. А от якщо треба замаскувати якийсь прищ, недолік, да, то його видно навіть, причому видно навіть на відео. І що вже казати про те, що його видно... Ой, це, вибачте, засрані спонж. Я беру чистенький, до речі, в мене ось такі спонжі від Аврори. Я їх не купляла, мені їх подарували, але коштують вони, ну, я думаю, що десь гривень 50, може 100. Ну, так от, якщо перекривати прищ для відосів, то, в принципі, терпімо, але якщо так от виходити на вулицю, то мені кажеться, що це бросається в очі. Тому треба, знаєте, знайти таку золоту середину, щоб не перебарщувати, але в той же час, щоб воно перекривало недоліки, так. Тут в мене висипань нема, але просто симетрично крашу, щоб воно нічого не кидалося в очі. Ну, от, бачите, не знаю, що ви помітите на відео, але в житті, в дзеркалі, я помічаю, що прям дуже його видно. Дуже щільний, прям такий плотний. От така цяточка. Я би спробувала більш водянисту, більш напівпрозору текстуру. Але, в принципі, ну, я б йому поставила десь, ну, може, 7 із 10, враховуючи, що це мій перший консилер, мені ще треба трошки повчитися його використовувати. Далі можемо почеклувати з тінями. Я вам покажу просто весь мій скарб, який я маю.
Перший це глітер. Він коштував, це глітер від Глембі, я купляла його в Єві, він дуже старенький, потасканий. І я його купляла перед Новим роком десь приблизно за 170 гривень. Плюси і мінуси. Плюс він нереально класно виглядає на відео. Коли я знімаю з ним тіктоки, це просто очі підкреслюються. Вау, пушка, ракета. Мінуси. В мене чутливі очі, я маю алергію на туш, на косметику, на все, що отут намазується біля очей, в мене сльози тече. І тому він, напевно, не є гіпоалергенним, тому що з ним я не можу виходити більше, аніж півгодини. В мене просто починають пекти, чесатися очі, я все це стираю. Наступна в мене палетка від NYX Ultimate Flamingo. Це з колекції Flamingo. Не знаю, скільки вона коштує, мені її подарували. Тіні прикольні, достатньо пігментовані. Я ними не користуюся майже через те, що я не вмію користуватися тінями. В мене нависаюче віко, повіка точніше. Я виклала про це відео і мене почали засірати, що типу ти ще не бачила нависаючих повік. Але прикол в тому, що коли я фарбуюся тінями, вони просто виглядають як дві плями. Можете подивитися моє відео в Reels і в TikTok. Там я використовую лайфхак, як нафарбувати красиво, щоб можна було бачити тіні на очах, коли в тебе нависаюче віко. Повіка. Віка, пробач. Кожна віка зараз мене пробачила. Красиві, прикольні, вони мені дуже подобаються, я іноді просто на них залипаю, але я не можу уявити, які макіяжі можна робити такими шимерними тінями, типу зелених, ну, в повсякденному житті, тобто, якщо це там новорічний корпоратив або новорічне відео, то оцей ізумруд просто буде муа, пушка, клас, але в житті користуватися зеленими тінями, ну, не знаю, мені вже захотілося, так подивилась на них, і мені захотілося зробити якийсь образ. Буде в мене зелена якась блузка, зелені очі. Коротше, треба це придумати. Але вони достатньо пігментовані. Якщо вам подобається пігментація і ви вмієте користуватися тінями, а не рукожоп, як я, то я, в принципі, їх рекомендую. Далі в мене палетка, яку мені подарували дівчата на фан-зустрічі, тому я також не знаю, скільки вона коштує, від Глембі. Оця мені дуже подобається. Я їх використовую не тільки як тіні, але можу використовувати як хайлайтер, тому що хайлайтерами я майже ніколи не користуюсь. Але оце прикольно. Воно таке, знаєте, в них неначе кремова текстура. Я сильно не буду, тому що... А, ось, тут є зеркало. В них прикольна кремова текстура і лягають вони також класно. Коли я я сказала, да, що не люблю робити макіяж з тінями, але я можу їх просто отак от, да, без пензля, без нічого, так от, на палець і просто там сюди або кудись в куточок. Або кудись там, ну не знаю, просто щоб було таке прикольне сяєння, можна навіть, ну, вниз, отут під око, на носик. Коротше, оце мені дуже сподобалось, тому, дівчата, хто мені це подарував на фан-зустрічі, дуже вам дякую. Скільки коштує, не знаю, тому що це подарунок. І сама велика палетка в моїй колекції, це ось така сільвер красота від Багенія, це серія Berry Galaxy, тобто вони всі мають насичені ягідні відтінки. Виглядає вона просто перфект. Я іноді на неї так от дивлюсь. Бачите, вони в мене не використані, тому що я так іноді на неї дивлюся, думаю, блін, як же я все ж таки хотіла б навчитися користуватися тінями. Але я часто використовую їх для всяких образів. Тобто, якщо мені там треба нафарбуватися дуже темним чимось, то я навіть для якогось відео в мене немає темно-червоної помади, і я використовувала тіні, а зверху блиск. І все було круто. Чуть-чуть, трошечки. Не вище, не нижче. І ось такий макіяж для напівнавіслих повік в нас получився. Сподіваюсь, що вам добре його видно. В мене в рілсах можна подивитися більш детальний лайфхак, коротше, як воно пошагово. От, а тут я вже так, знаєте, на пам'ять. Що запам'ятала, те і зробила. Але в рілсах в інстаграмі в мене Таня Яста, там можна подивитися більш детально.
Окей, це була моя остання палетка тіней, і далі ми будемо переходити до... так, що в мене зараз? Ще є, буду дивитися в коробочках, просто щоб нічого не пропустити. Тут блиски, окей, це залишаємо на потім. Тут в мене також блиски. Тут підводки, хайлайтер. Ладно, давайте покажу, почнемо з того, чим я взагалі майже не користуюсь. Значить, в мене є ось такі прикольні кольорові підводки. Я їх обожнюю і завжди на них дивлюся. Вони в мене на видному місці стоять, і я на них дивлюся і хочу придумати якийсь з ними... Ой. Якийсь відос з ними, де можна використовувати різнокольорові підводки. Дві з них я подарувала своїй подружці, а з деякими, от з блакитною я вже знімала, цікаво ще розіймати з рожевою, зараз покажу. Вони такі, типу, знаєте, не дуже насичені, але я думаю, що вони і не мають бути, знаєте, такими ядрено-рожевими. Вони для такого лайту макіяжу, ще є така, да, вона взагалі має бути пастельна. Коштують вони, скільки ж вони коштують? Блін, я навіть не пам'ятаю, мені здається, що приблизно по 75 гривень за штучку. Скільки коштує набор? Ну, гривень 200-300 приблизно. Ось так. Крута ще білейка, я обов'язково вигадаю якийсь образ для своїх відео, де зможу використовувати ось такі підводки. І ще можна ними малювати body art, якісь, знаєте, такі типу аватара. О, кстати, а ні, це дуже світло для аватара, світла дуже підводка для аватара. Ну, взагалі, айлайнери дуже прикольні, вони в мене лежать на якийсь особливий случай, на якусь особливу подію, але лежать постійно на видному місці, щоб я не забувала придумати з ними якийсь образ. Наступним в мене йде хайлайтер у формі голови лева. Я не користуюсь хайлайтером через те, що я, в принципі, не користуюся сильно хайлайтером. Я не підсвічую собі зони ні тут, ні тут. Коштує він взагалі недорого, його ціна до 200 гривень. Якщо я не помиляюся, коштує він 125 гривень. Якщо помиляюсь, то я, певно, виправлю і напишу десь тут його правильну ціну. Ох, відкрити його ще той квест. Ладно, може воно і нам не треба. Ось така голова лева в відтінку 0,3. Це якийсь бризки шампанського. Напевно. Але він в мене так лежить, знаєте, чекає якусь особливу подію. Далі в мене йде фарба для брів. Вибачте, це не контент сьогоднішнього відео. Якщо хочете, я потім зроблю розпаковку на всю свою доглядову косметику, де буду показувати фарбу для брів, всі свої бальзамчики, кондиціонерчики, кремчики для обличчя, все, що використовую для волосся. Там просто дуже багато, так само багато є, як і косметика, тому для цієї теми треба знімати окреме відео. Туди ж я покажу всякі масочки, сьогодні не буду про них розказувати. Окей, далі показую туші і пензлі, і олівці. Коротше, все, що в мене зберігається ось в такому брудному стаканчику. Розпочнемо з тушей. Туші в мене дві, і тут ще окремо в мене від L'Oréal Paris. А, ні, це Mary Kay, а L'Oréal Paris. Алей, що в мене не дістається? Тут така листівочка. І туші Панорама. Спойлер, це взагалі найкращі туші, які в мене були, але через мою алергію я користуюся ними рідко. Зараз на ринку можна зустріти мало гіпоалергенних тушей. Туші. Коротше, я через це страждаю. Почнемо від найгіршого до найкращого. Найгірша туш, як на мене, це ось така коричнева туш від Глембі. Чому вона не гірша? Насправді вона прикольно фарбує очі. Вони вії стають більшими, об'ємнішими. Вона не суха, вона дуже волога і навіть такий, знаєте, міні ефект
вологих вій. Такі прям, знаєте, як вони тільки ти з душу вийшла і в тебе вологі вії. Коштувала вона на знижці 45 гривень, купляла я її в минулому році, але вона не підходить для чуттєвих очей. Спочатку я думала, що це тільки моя проблема чуттєвих очей, але в тіктоці зараз на неї тренд. Коли я її купляла, тренду на неї ще не було. А зараз Glambee почали випускати такі сині, зелені, різнокольорові. І на них в тіктоці задали тренд. І от в коментарях дівчата пишуть прямо через один коментар, що від цієї туші в них почали слезітися очі і вони зробили собі подразнення. В мене такі подразнення вже були і без цієї туші, але вона трошки усугубляє ситуацію. Тобто реально, коли я нею фарбуюся, я взагалі не можу, в мене все, пілена перед очима, вони червоніють, я навіть коли про це згадую, в мене вже починається якась міні-алергія, я вже відчуваю, як трошки збираються сльози. От, тому я нею не користуюсь, вона в мене просто валяється. Також в мене ось така туш Velvet від Bayenia. Вона краще, аніж Glambee. Вона акуратненька, вона не робить камкування на очах. Вона дійсно прикольно виглядає. Я нею користувалася близько 4 разів і коштує вона дуже недорого. Приблизно 125-135 гривень її ціна. Але знову ж таки, через алергію вона мені не підходить. Нею я можу користуватися лише трошки. Якщо я хочу підвести очі, а не фарбуватися от як зараз. Зараз в мене сильно нафарбовані вії, прям в мільйон слоїв, в мільйон шарів. А якщо я хочу чуть-чуть там отак взяти і раз, два, і все, то, в принципі, нею можна користуватися, і сліз нема від саме цієї туші. А цю туш лише ти отак трошки підносиш до ока, і вже відчувається, як вона, боже, слизить мені очі, все, вже соплі потекли. І тому я заказала собі одну єдину гіпоалергенну туш, яка коштує майже 1000 гривень, це від Mary Kay. Я замовляла її на сайті Makeup. Від Bohenia я замовляла на сайті Victoria's Fate. До речі, там дуже демократичні ціни. І якщо вам підходить така косметика, то ви можете нею користуватися. Це я замовляла з сайту Makeup. Коштувала вона, як я вже сказала, приблизно 1000 гривень. Там 900 з чимось. До речі, я користуюся тільки коричневою тушю. В мене нема чорної. Я світленька, в мене світлі вії, світлі брови, світле волосся. І тому в мене немає потреби користуватися чорною. І далі найкращі туші панорами від L'Oréal чи від чогось. Одна штучка коштує 500 гривень, дві коштують 1000 гривень. Ну, це, звісно, супер прикольно. На них багато знято оглядів, на них багато відгуків. Вони дійсно класні. Вони роблять вії і об'ємними, і панорамними, і довгими, і не склеєними. Якщо у вас немає проблем з чутливістю очей, ви можете спробувати. В мене 50 на 50. Чуть-чуть я з ними можу ходити, півдня приблизно, але потім все одно моя алергія дає про себе знати. Ними я користуюся, не підфарбовуючи нижні вії. Зараз я їх нафарбувала лише для відео. В житті я ніколи не фарбую нижні вії, тому що це посилює мою алергію. Коли лише зверху нафарбовано, то ще більш-менш терпімо. Все одно я ними користуюся, вони прям дуже зваблюють мене, прям подобаються, як виглядає з ними обличчя, в сенсі погляд, да, і це вже впливає на все обличчя, в цілому на макіяж, вони виглядають круто і класно. Тому я б їх сміливо рекомендувала, якщо у вас немає сильних проблем з очима. І тут такі в мене залишаються, що це, клей? Що це? Тінт для брів, гель для брів. Розпочнемо з цього. Це просто капець. Він некрасивий, в нього некрасива структура, текстура, він убогий і виглядає камками. Також він дуже темний. Знаєте, для моїх світлих волосочків на бровах треба такий теплий відтінок. Теплий, навіть трошечки в рижину, чуть-чуть, моє сьогодні коронне слово, чуть-чуть. Цей капець, він майже чорний, виглядає як майже чорний, і текстура в нього як клей. І відчувається він на бровах так само, як клей. Коштує він гривень 100, можливо, 150.
А ось ці малюки мене більше порадували, це від NYX, мені їх також подарували, я дивилася на сайті, скільки він коштує, дивилася для того, тому що буду ним користуватися. Оцей коричневий мені дуже підходить за кольором, він такий тепленький. Зараз в мене брови укладені саме оцим гелем. Єдиний мінус, ну, блядь, ну що це? Що це таке? Ну що це? Маленька така піндюрочка. Краще б тут вже зробили нормальний пензлик, нормальну цю щіточку, щоб вона прокрашувала волоски, а з цим, ну, просто, як би, я мучуюсь. Але він прикольний, він мені підійшов, він тримає укладочку. Я вам покажу гель, який більше тримає укладку. Це вже не гель, це вже воск, да? Це вже наступна стадія. Цей. Градація, прогресія. І в мене є такий прозорий. Ним, він, бачите, він цілий. Ним я не користуюся, тому що я люблю, коли в мене засіб і для підкрашування брівки, і для її укладки, фіксації. Тобто, якщо я буду користуватися окремо олівцем, потім окремо цим фіксатором, мені таке не дуже нрав. Наступними в нас йдуть пудри. Не знаю, чи не набридло вам дивитися до сих пір на моє блискуче, жирне, блистяве обличчя, але зараз ми будемо це виправляти. В мене є дві напівпрозорі, повністю прозорі пудри, і одна в відтінку 32. Я думала, що це відтінок 1, знаєте, чи там 0, а це написано відтінок 32. Ну ладно, вона в такому стані і продавалася. Коштує вона 275 гривень, купляла я її в Єві, от, ну, приблизно так от вона і виглядала. Чому я купила саме цю пудру? Розказую. Мені треба було на зйомки відео. Я знімала цілий день, і під кінець в мене дуже сильно почало блистіти обличчя. А до цього я вам вже казала на початку відео, що я ніколи не користувалася пудрою. В мене навіть її не було. Трошки тоналки, трошки там консілер, і все. І ідеальне обличчя. А тут я вже почала розуміти, що після мільйон годин зйомок в мене блистить лице і треба щось робити. Було на годиннику без 15:09. Єва працює до 9. І я отак от просто вибігла в Єву і кажу: дайте мені будь-яку, пожалуйста, пудру прозору. І уявіть, дівчата не зрозуміли, що таке прозора пудра. Вони не подали виду, що вони там щось не розуміють, але дівчина мені сказала, типу, ну як в сенсі прозора, ну там може в відтінку 1, да, там світла пудра, бо ну, як це прозора. Але прозорі пудри існують реально дуже давно, ще коли я ходила в школу, а школу я закінчила 7 років тому, так-то, вже був тренд на прозорі пудри. І я їй сказала, типу, ні, ну, як би, існують прозорі пудри, мені треба конкретно прозора. І тоді вона мені позвала іншу дівчину-консультанта, яка мені запропонувала безліч прозорих пудр, і я обрала для себе ось цю від Eveline, з запахом банану. Це була помилка, тому що я не люблю декоративні засоби із запахом їжі. Тобто мені не в кайф, коли воно пахне там якимось тістечком, бананом, апельсином, клубнікою. Ну, якби, мені це не дуже подобається. Тут в комплекті був ось такий спонжик, яким я користувалася. Я одразу купила її, побігла додому знімати відео. Мені було все одно, чим вона пахне. Але для використання її у житті, ну якось, ну 50 на 50. Я не можу сказати, що я прям ніколи в житті її не радила, і не можу сказати, що радила б її кожному. Якщо вона вам підходить, то в принципі ви можете нею користуватися. Коштує вона 275 гривень, і тоді в Єві була акція, і за 1 гривню мені подарували ще ось таку пудру, точніше я обрала її сама, можна було б обрати будь-який товар за 1 гривню. І я обрала ось таку кольорову пудру, тому що я не знала, чи буде вона матувати мені. Якщо б оця не прибрала б мені жирний блиск з обличчя, то я б пробувала вже ось таку в відтінку 32. От, і вже через місяць я замовила ось таку пудру від Bohemia, знову ж таки, з сайту Victoria's Way, і коштувала вона... Давайте ви просто вгадаєте, ось, якщо ось такі пудри коштують 275 гривень, одна, друга в подарунок, а якщо б я не захотіла в подарунок, то одна б така мені пудра обійшлася 275 гривень. Навіть не те, щоб я не захотіла в подарунок, якщо б там не було цієї акції, то вона б коштувала 275 гривень. Вгадайте, скільки коштує ця? Давайте я вам її покажу. Вона йшла в такій коробочці, вона була запечатана зверху.
І я вам покажу, як виглядає ця пудра. Ось така. Об'єм тут 10 грам. Ну, тут, в принципі, тут 6 грам, тут 10 грам. Виглядає вона ось так. В комплекті також йде споч. Коштує вона 195 гривень. Я це дуже чітко запам'ятала, тому що для мене це величезний дисонанс купляти пудру майже за 300 гривень і за 195. Трошки різниця є. Вона вся виглядає білою, а коли наноситься на обличчя, то матує і підлаштовується під колір. До речі, заради експерименту можемо зробити одну половину. Як я тут нерівно нанесла? Коротше, на одну половину давайте ми нанесемо оцю пудру, а на іншу оцю прозору. Прозору за 275 гривень. Я зрозуміла, це не я розташувала через сраку, це просто видно мені дуже консилер. Як я сказала, його реально видно, що така пляма. Плямка від консилеру на обличчі. Окей, так, розпочнемо з цієї. Жирний блиск вона прибрала. Не знаю, як виглядає на камері, але в реальності видно, що жирний блиск прибрався майже повністю. Я вже нанесла на спонж. Так, ну от, ваша експертна думка. Так, ні. Це в нас бананова пудра, це пудра від Богенія. В принципі, мені здається, що обидві пудри впоралися на 100%. І ця матує, нічого не можу сказати. Єдине, що ця дешевша і виглядає якось більш красиво. The next one, переходимо до коробочки, якою я взагалі не користуюся нічим. Але спочатку блиски. Блисків в мене багато, помадочок в мене багато. Тут в мене всі круті напівпрозорі блиски. Масло від Elan. Майже не користуюсь через те, що дуже незручно доставати звідти засіб. Туди прям треба пальцем залазити і розмазувати. Ось ця біднесенька, скільки ж ти пережила? Це пробник від Patrick Ta, і вона вже в мене закінчується з ефектом збільшення губ, тому що там в складі є ментол, нічого вона не збільшує. Коли вона була нова, вона дуже прикольно виглядала і дуже прикольно давала такий шимерний відтінок на губах. Такі там блискітки всередині, все було достатньо прикольно. А зараз я її не користуюся, тому що вона вже, короче, стрьома. Далі в мене є ось такий тінт, коштує він 55 гривень. Господі, хоч би мені точно сказати. От, мені подобаються такі тінти. І далі в мене прозорі блиски, такий з запахом яблучка і просто прозорий блиск. Я обожнюю прозорі блиски, я користуюся ним всюди. Це я вже знасрала дозатора, зробимо вигляд, що нічого не було. Скільки коштує це і це, я тут десь напишу. Це з силіконовим дозатором. А де зеркало? А, ось. Ні, не ось. Ось. Вони всі дають дуже шикарний глос-ефект на губах. Навіть найдешевший блиск все одно буде давати вам такий ефект. Питання тільки в тому, скільки він буде триматися. Блиск він жирний, він з'їдається, скатується, тому я не бачу сенсу витрачати великі гроші на блиск, тому що все одно воно буде дуже швидко стиратися. Остання коробочка, яка в мене, і тут переважно ті продукти, якими я не користуюся взагалі. Перше, що мені трапляється, це фіксатори для макіяжу. Фіксатори для макіяжу в мене є від NYX, цей матовий, цей сатіновий, і є від Bohemia. Ці мені подарували, цей коштує приблизно 130 гривень, може 150 гривень. Що можу сказати, що цей, звісно, не матовий, цей не сатіновий. Я взагалі не знаю, яку функцію виконують спреї для макіяжу, тому що я не ходжу з макіяжем настільки довго, щоб його там потрібно було чимось додатковим фіксувати.
точно не матовий, тому що коли в мене не було пудра, мені треба було реанімувати блискуче лице, я забризгалася їм повністю, і все одно воно мені не допомогло. Мені навіть матуючу серветку чомусь не допомогли. Цей сатіновий. Я не знаю. Я, можливо, просто дуже погано в них розбираюся, але я не розумію, який ефект має бути від спрею для макіяжу. Напишіть мені в коментарях, якщо я щось неправильно зрозуміла. Це 3 в 1 Makeup Fixing Spray. Я також не розумію, що тут 3 в 1. Щас, фіксуюся. Поможе вашому макіяжу зберігати бездоганний вигляд протягом всього дня. До речі, це, можливо, для вас буде відкриттям, тому що для мене це було відкриття, але фіксатор... попала мені в рот. Фіксатор для макіяжу використовують і як праймер. Я дуже не люблю відчуття мокрості, вологості на обличчі. Ладно, я сказала, що сьогодні буде відгук чесний. Фіксаторами для макіяжу я майже не користуюся. Далі бомбочка для ванни. Рятувальна конфета, я дуже хочу їсти. Я вже годину розмовляю. Як приємно знайти цукерочку. Це мені подарувала дівчинка на фан-зустрічі. Тут написано «Люблю» від Поліни для Тані. Я ще ним не користувалася, тому що в мене отой бальзам від Elan, коли він в мене закінчиться, я розпакую оцей. Ой, мені ще подарували таку круту таблеточку, блін, я зараз покажу, я її просто з собою ношу. Дивіться, це просто бусинка-малюсінка, це ось така капсулка, що там видно, це ось така капсулка, яку мені дівчина також подарувала на фан-зустрічі. Це інша. Дівчина, це Поліна, а цю я не пам'ятаю, як зовут. Дивіться, вона прикольна. Мі-мі-мі, це котик. І це блиск, і його дуже зручно носити з собою. Особливо, коли пахне такий баблгам. Особливо тоді, коли в тебе дуже напхана сумка, і там багато все, салфетки, райшовські різинки, то така малесенька, така малюнечка. І тут лишаються кольорові блиски, цінти. Це, до речі, трендові цінти з TikTok. Це, знаєте, помада тверда в стіку, а коли наносиш її на губи, вона розтікається. І тут є дві темні помади, а одна така, знаєте, як більш тілесна, як... нюдова. Але все одно це блиск і він має насичений пігмент. Це такі мініатюрочки-красунечки від NYX. Я не можу сказати, я вирішила це відео розділити на косметику, якою я користуюся і хвалю, і раджу, і косметику, якою я не користуюся і не раджу. Так от, ці блиски відносяться просто до косметики, якою я не користуюся, але я можу їх радити і хвалити, тому що якщо вам подобаються класні відтінки рожеві, персикові, вишневі на губах, то як би чому і ні. Я просто ними не користуюся через те, що для мене це too much. Але, ладно, я зараз навіть нафарбуюся, ви побачите, що мені здається, що мені просто не пасує такі яскраві помади, а зараз я... Я навіть не вмію користуватися, все! Нормально. Не хочеш срать, не мучай жопу. Оцим... Щас! Чекайте, ще можна оцим. Розовеньким. Да, тому що тут же, в принципі... Я вилізла, знову впала. От, оці приколи, я хотіла на них зробити акцент, хотіла їх показати, тому що вони здаються мені дуже трендовими, і я з ними знімаю тіктоки, свої відоси. Я дуже люблю якісь штучки типу 2 в 1, це в нас і блеск, і стік. От про що я вам казала. Знаєте, така більш... ближче до вишневого відтінку, а це більш до червоного. А фарбуватися будемо... А давайте, в принципі, вишневим! Не червоним. А давайте вишневим. Вишневим. Садок вишневий кохати, хрущі над вишнями ведуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері
Вечерять, ждуть. Спочатку вона виглядає як матова. Бачите, вже трошки з'являється блиск, коротше, от глос. Глос, блиск, бите скло. Ще б хто б її нормально нафарбував, да, щоб все було рівненько, щоб все було как би, адекватно. Просто мені треба нормальне дзеркало, а ну, как би, з цим мені достатньо тяжко. Я фарбуюся зазвичай на інше дзеркало. Ну і взагалі, да, там я хочу трошки швидше, я хочу, щоб там було дуже змістовно, поменше води, тому я спішу, і в мене це не дуже добре вийшло. Але в принципі я і в житті не дуже прям супер класно користуюся і вмію фарбуватися помадою. Ось такий огляд у нас сьогодні вийшов. Я показала всю свою бюджетну косметику, яка тільки є в цьому домі. Зараз я це все поверну на підлогу і буду знов спотикатися. А на наступний раз, якщо вам сподобався цей огляд і ви поставите мені лайк, я обов'язково зроблю обзорчик на свою доглядову косметику. Це була декоративна, а в мене ще є доглядова. Я покажу всі свої бальзамчики, кондиціонерчики, масочки, спреї, незмивашки, патчі і всім-всім, чим я користуюся в повсякденному житті. Я вам покажу, зроблю огляд і, звісно, буду розказувати про ціни, скільки що коштує, що в мене реально дієве, а що просто валяється. Всім пока і до зустрічі в новому видео.